Але, як завжди, вміє здивувати. Ну і ми намагаємося також вас здивувати впродовж прямого ефіру. А я нагадую, що ми з понеділка по п'ятницю раді прокидатися із вами і дарувати вам позитив на весь день. А зараз хочу представити нашу гостю Юлію Осипатенко, майстра шугарінгу, яка уже поруч із нашою Інною Савіцькою, і як я бачу, у них багато вже якихось прилаштувань. Я так розумію, що вони вам потрібні саме для того, щоб пояснити, що ж таке шугарінг і що це за спеціальна техніка. Так, дійсно, Вітю, ми вже приготувалися, у нас все вже є. Хотілося б запитати в нашої гості, що з цих баночок, для чого нам необхідно? Так, ну, це непосередньо сам сахар, шугарінг. І це средства до депіляції, після дезінфіціруючий, тальк, який допомагає нам висушити нашу кожу, ну, гель після депіляції. Тобто бачимо, що, скажімо так, для повністю процесу. Про шугарінг багато хто як по-різному наголошує. Звичайно ж, правильніше, походячи від англійського шуги, цукор, то шугарінг. То як взагалі ця техніка з'явилася? Чи давно вже використовується в Миколаєві? І яка її користь взагалі? В Николаеве уже это очень долго, лет 7, ну это насколько я знаю, может еще раньше. Я занимаюсь этим 7 лет. И вот по названию я первые 2 года называла шугаринг. Потом уже в процессе работы я пообщалась с мастерами, и все-таки, ну, я решила для себя, что правильно называть шугаринг. Да, слово шуга, сахар. Да. У мене також є питання до нашої гості. Багато хто вважає, що після депіляції волосся, де ти не робив епіляцію, відростає більш товсте, чорне. Ось мені цікаво, як після шугарінгу відбувається, тому що хочемо привідкрити завісу таємниці, нам вже трошки порадили, що навіть легше волосся росте, стає менше. Ну, скажу так, в общем, депіляція – це процедура, боротьба нежелательной растительностью. После депиляции не могут отрастать волосы жестче, толще, больше. То есть они, наоборот, растут реже. Они ослабляются. Они, да, становятся слабенькими, да, редкими. И отрастают они, вот хватает этой процедуры на 3 недели. Як популярний є шугарінг у Миколаєві? Чи часто звертаються дівчата, жінки із питанням, що я хочу зробити шугарінг, а не віск? Вот с 2014 года я столкнулась с таким, что шугаринг вытесняет восковую депиляцию. У него есть как бы очень много плюсов и всего лишь 2-3 минуса. Хотела бы сначала про минусы, чтобы узнать все противопоказания. Минус, смотрите, шугаринг, он не убирает сильно короткие волосы, которые где-то 1-2 миллиметра, с чем справляется воск. И им неудобно работать, когда волосы очень длинные, сантиметра 3. Отож, оптимально повинно бути 1-2 сантиметри? Ні, 5-6 міліметрів. 5-6 міліметрів, і цього вже вистачить. Я сиджу зараз, вимірюю, який ріст мого волосся. Я думаю, Вітю, в тебе вже дуже багато міліметрів. Мені здається, більш оптимально має ноги. Так, підійде. Хотілося б дізнатися тепер про плюси шугарінгу, чому саме його необхідно обирати, чим він кращий за віск та інші види. Ну, смотрите, самый такой большой его плюс – это то, что тут натуральные компоненты. Он складається, українську мову скажу, із сахара, лимонної кислоти і води. Все, більше там нічого нету. Даже можу дівчатам розказати рецепт для приготування його вдома. Хотілося б акцентувати трошки, як це зробити, щоб... Значить, на 10 ложок сахара ми додаємо 4 ложки свіжевижатого лимонного соку і 1 столову ложку води. Все це ми ставимо на маленький огонь і мішаємо, поки воно не розтвориться, не превратиться в водородну масу. После этого мы накрываем крышкой, огонь мы не прибавляем, и еще минут 10 оно вот это там все кипит. Этого достаточно, становится эта масса такого золотистого цвета, и все, потом она остывает, и можно свободно дома делать процедуру. Но ножки, ручки, такие более деликатные зоны я бы не советовала делать самостоятельно, без опыта, лучше все-таки обратиться к мастеру. А можливо так, какие-то побічні ефекти, например, на теле, руки, ноги, можливо что-то побічне, неправильно сделать, например, приготовить эту массу? Да, да, она может быть жидкой. Вот, ее тогда надо еще поставить на огонь, еще прокипятить минутки 3-4. А что можно перегреть и перекипятить, что не выйдет? Конечно, выйдет конфета, да. Если долго кипятить, выйдет. Отож, універсальний засіб, можна і поїсти, і можна. Якщо щось залишилося, ставте іще на вогонь, і чоловікові будуть цукерки на вечерю. Ми маємо інформаційний сюжет щодо шугарінгу. Давайте подивимося його.
Шугарін – це древній спосіб епіляції, який був відомий ще в давньому Єгипті. Паста для шугарінга виготовляється виключно з натуральних інгредієнтів, тому цей метод видалення небажаного волосся вважається одним з найбільш безпечних. Шугаринг зони бікіні можна робити як в спеціалізованому салоні, так і в домашніх умовах. Правда, щоб отримувати задовільний результат, вам може знадобитися деяка практика. Зробити ідеальний шугаринг з першого разу виходить далеко не усіх. Паста для шугарінга підходить для шкіри будь-якого типу, в тому числі і для чутливої. Перед тим, як робити шугарінг, не слід наносити на шкіру будь-які креми чи лосьйони. Як мінімум протягом доби перед процедурою не рекомендується користуватися скрабом або пілінгом. Також необхідно уникати дії на шкіру прямих сонячних променів і фізичних навантажень, що викликають сильне потовиділення. Протягом доби після шугарингу не рекомендується ходити в баню, в басейн і приймати ванну. Між процедурами шугаринга слід регулярно робити відлущування і зволожувати шкіру. Ймовірність того, що шугарінг призведе на утворення синців або опіків, дуже невелика. Паста для шугарінга набагато рідша, ніж віск, і не викликає алергічні реакції. У цукрі, на відміну від воску, практично не розмножуються бактерії. І оскільки цукор розчиняється у воді, цукрова паста легко змивається з шкіри. Залишки воску доводиться прибирати за допомогою спеціальних засобів. Що ж, друзі, ми продовжуємо наш прямий ефір. У нас в гостях Юлія Осипатенко, майстер шугарінгу. І ми про шугарінг і говоримо, продовжуємо розмову. І хотів би, дівчата, і точніше, в Юлі більш детально запитати про користь все ж таки. Які є плюси і чи можна усім використовувати? Тому що я знаю, що віск не всім дівчатам можна застосовувати. Шугарінг також не всім можна. От. Застосовувати. Угу. Перше – це люди, які боляють сахарним діабетом. Второе – эпилепсия. Третье – если есть какие-то новообразования на коже, родинки, бородавки, папилломы, тоже этот участок надо обходить, наносить его туда нельзя. А как будто тогда, что на этой делянке делать? Оставлять буквально пол сантиметра от этой родинки, например, или бородавки, оставлять пол сантиметра, ну, будет кусочек с волосами на коже. Но а в чутливой шкире можно? Можно, там, да. Даже его больше рекомендуют для чувствительной кожи, чем воск. Воск из-за того, что он горячий, он больше травмирует кожу. А как наносится цей, скажем так, цукор? Він також в горячем состоянии, чи в холодном? Як? Нет, он комнатной температуры. Можно тобто его... дискомфорта никакого не будет? Нет, нет. Зимой можно его буквально секунд на 10-20 поставить в микроволновку и нагреть. Угу. Хочеться задати ще питання, яке, я думаю, хвилює усі дівчата, які займаються депіляцією воском. Наскільки це боляче? Больно. Надо потерпіти перший раз, потім как бы, процедури вже не такі болезненні, але люди з високим порогом болевим, їм больно постійно. Ну, все одно дівчатки ходять, терплять. Отож, дівчата, звикайте, тому що якщо хочете бути красивими, то необхідно терпіти. А до речі, чоловіки використовують такі методи чи звертаються? Так, да, мужчини роблять також депіляцію, але я... к сожалению или к счастью, женский мастер, у меня моя учительница, которая меня учила, владельщик ванна, она делает мужчинам депиляцию, у нее клиентов довольно-таки много. Скажімо так, а що окрім волосяних покривів на тілі, на лиці ще роблять, наприклад, шугарінг якось там, рівняють брови чи щось? Так, да, можна, бровки, губки, борода, все это можно. Щечки, тобто, да. До речі, а це й вирішення проблеми, якщо гірше потім росте волосся, то чоловіки можуть просто бороду, так? Мужчинам нет, мужчинам на лице нельзя. Это только женщинам, девушкам. Почему чоловікам не можна? Що дискримінація? Сильно у них набрита щетина, і это будет большой отек. Ага. Ну, я думаю, мужчина не захоче. Так і хочеться заспівати «На жаль, на жаль, на жаль». Тож, друзі, я пропоную вже спробувати, віддаю свою руку. У жертвовки мастер, да? Так, это ж. А коментуйте свои дни, что вы робите так? Я высушу немножко свою ручку, потому что кожа влажная и перчатки будут... А я тут тримаю кулачки за нашу Інну, побачимо, що ж в неї там вийде. У мене також досить такий великий болевий поріг, тому я дуже хвилююся, але спробувати це варто, щоб знати, можна вам рекомендувати наші любі глядачі такий спосіб депіляції чи не можна.
До речі, наш оператор вже спробував цю пасту, каже, дуже досить смачна. Вкусна, сладка, да. Каже, смак дитинства. Обрабатуємо ми депілірову зону. Ой, страшне було дитинство в оператора. Я думаю, на локоточках хватить, да? Я думаю, так. А бачите, який маркетинговий хід? Одну руку то зроблять, а іншу вже треба звертатися до мене. Ось така. Сипочка, ми висушуємо нашу кожу. Ну зараз досить так приємно ручку гладити. Ще й на масаж пішла, паралельний масаж. Ну і тепер ми беремо наш. Судячи по тому, як воно з баночки не хоче вилазити. Ні, вилізь. Ти як же ж воно? Так, от це ми красивенько накручуємо. Нагадує льодяник. Угу. Даремно. Тільки покажи таки. От так це все знімається. Я думав, це цією паличкою. Давайте. Наносимо сахар проти росту волос. Вот эти волосочки растут сюда, поэтому мне надо будет потом перейти на ту сторону. Начинаем с тех, которые растут вниз. Первое нанесение может быть неприятно, потому что он еще холодный, он сейчас примет температуру кожи. Протягивать надо раза два-три для ну, того, так, чтобы... Так, как бы щось током пробивай, так злегка-злегка, не досить боляче. Чтобы он обволакивал все волосочки. Ну я хочу сказати, що навіть при моєму високому больовому порозі це не дуже боляче. Ніби комарик вкусив. І, до речі, відривається так легко. Я думаю, боже, як ми будемо, чи ми будемо відшкрібати? Я думала, чи я буду відмивати. Чуть-чуть сюди. Зараз я там дотяну. Ну, в принципі, в моїх условиях от робочих, от одна ручка минут 7, мабуть. А якщо в домашніх умовах, то, мабуть, все ж таки буде трохи довше, оскільки досвід все ж таки він потрібен. У дівчинок, да, буде це довше, ну нічого. Я хочу навіть сказати, що нанесення більш болісне, ніж коли його зносиш. Да. Тому що нанесення таке повільне і відчуваєш... А я дивлюся, що частково є почервоніння, так? Так, да, це буквально час, потім воно проходить. Тому що перша депіляція, перший раз. Угу. Все, Савіцька підсіла на депіляцію рук. Точно. Тепер будемо звертатися 100%. Друзі, якщо вам такий метод також підходить, ви ж бачите, що інусі наші не боляче. Я думаю, що інусі варто навіть сподобалось, це ніби масажик. Да. Дальше після цього ручки будуть пахнути так смачно, як льодяники? Ні, я їх протру влажними салфетками для того, щоб убрати сладость, вони ще сладкі. Давай туди перейду чуть-чуть. А я дивлюся, що... Сміємося ми неспроста, тому що оператори в нас коментують, що можна все, зробити зі солодкими руками. А я ось дивлюся, ви використовуєте декілька разів одну і ту ж саму, один той самий цукор. Так, да, це дуже удобно, що от шугаринг тим, що цим кусочком можна зробити дві руки, і ще можна захватити навіть ножки, якщо він не заб'ється. От цього достатньо для мастерів, це економія. Угу. Для воска там надо больше подручных материалов, там бумажки. Кстати, сахар тоже можно снимать бумажкой. Это бандажная техника. Сейчас мы делаем мануальную руками. Угу. А, до речі, ось, наприклад, приготований вам цей цукор, так, який знаходиться зараз у коробці, а скільки він може зберігатися? Ой, он может сберегаться очень долго. Это такой консервант, он может и два года стоять. И ничего ему не будет? Нет, и не засыхает он никак, так? Ну, у меня он так не будет долго стоять, потому что я его выработаю. Ну, да. А вот, ну, девочки, если приготовят, то, в принципе, ничего с ним не будет. Угу, зрозуміло, тобто... А из розрахунку, коли ми робимо масу за тими інгредієнтами, які ви порадили, скільки у нас вийде приблизно? Ну, вот то, что я сказала, этот рецепт на одну депиляцию, ножки, ручки, этого хватит. Отож, я думаю, що я продовжу робити вдома, тому що це дійсно... Сама. А найголовніше, друзі, я думаю, це коли ви, дівчата, і жінки, взагалі всі, хто зараз дивляться, жіноча половина нашої глядацької аудиторії, коли робите собі шугарінг вдома, будь ласка, не наносьте на голову своєму чоловікові. Воно вам треба, лисий чоловік. Він-то гарненький може буде, але не варто. У нас залишається... А, до речі, а боляче, як, коли більш довге волосся, чи все ж таки коротке? Когда длинные волосы больнее, потому что они тянутся больше. Угу. Ото тобі, Інуся, бачиш, везеш, що в тебе коротенькі. Вітю, я спробую це ще й на тобі, і ти відчуєш насправді, як це. Все? Боляче, не боляче.
Так, гарненько, як я дивлюсь. А навіть так приємний такий розовуватий колір з'являється. Загар, загар. Ой, мамця, це було боляче. Так і хочеться сказати. Це я вже розігналась, беру побільше площаді. Так, шкіра, як у малюка. Наша ручка готова. Отож, друзі, можу тепер вихвалятися. Покажи нашим телеглядачам, так, дійсно, яка. Вторую поставлю для зрівняння. Ну, я думаю, що треба буде зрівнювати, якось ближче дивитися. Давай, і потім, як я бачу, так протираю. Так, витираю салфеточкою, щоб убрати сладость. Інуся хотіла пооблизувати руки. Солодощі, думала, а воно ніяк. Все ось ніяк старе. Мені печиво не дає Вітя з'їсти. Ручки пооблизувати також не можна. І гель після депіляції. Завершаючий етап. Ну що ж, друзі, поки дівчата там завершують усі процедури, я хочу сказати, що сьогодні в нас в гостях була Юлія Сапатенко, майстер шугарінгу, і ми говорили про цей метод депіляції. Що ж, якщо вам все сподобалося, якщо ви бачили, що це вам також підходить, використовуйте, тим паче, що рецепт, ви знаєте приготування цієї суміші. Якщо пропустили частину нашого ефіру, то можете завітати до наших соціальних мереж, де ми викладаємо наші ефіри, також на портал інформаційний нашого каналу в Ніколаєві.Інфо. І там подивитися вирізки усіх ефірів.